гуманітарного розмінування залучить штучний інтелект. І про це ми зараз будемо говорити з нашим наступним гостем. Олег Дайнека, голова громадської організації з адвокації розмінування України The Mining Control та керівник інформаційної агенції Новини України. З нами вже на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні! Вітаю, Владу, вітаю, Євгенія. Героям слава! Дуже дякую за запрошення, завжди приємно мати справи з громадським радіо і дуже дякуємо, що працюєте для української громади в такий важкий час. До гуманітарного розмінування території України хочуть залучити штучний інтелект. І насправді йдеться про програмний асистент, якого фахівці компанії Palantir створили на базі штучного. Хочемо вас насамперед запитати, як, в принципі, штучний інтелект і інноваційні технології можуть бути застосовані, коли ми говоримо про розмінування? Ну, наприклад, вони можуть бути застосовані в розпізнаванні вибухонебезпечних предметів. Тобто це може робити не людина, а попередньо робити штучний інтелект, зважаючи на ту інформацію, яка в нього буде розміщена. Але проблема в тому, що інформація ця зазвичай розміщується, ну, наприклад, ви берете конкретну міну, і зазвичай це буде один ракурс, фотокартка мається на увазі з виглядом цієї міни, а вона не буде лежати в землі, саме в такому положенні, саме під таким ракурсом, під таким кутом, як зображено на картинці, і тому ну, можуть бути проблеми з розпізнаванням, розумієте? Якщо говорити про певну базу, про яку говорять, знову ж таки, в рамках цього меморандуму, що і дані роботи ДСНС, волонтерських організацій, і, в принципі, все те, де вже, наприклад, пропрацьовано, або де тільки виявлено, чи то нерозірвані снаряди, чи закладені міни, тощо, тощо, це може теж бути частиною такого, такої автоматизації, цифровізації, яка нам допомагатиме? Автоматизації, цифровізації, так, звісно. І над цим вже працюють більш ніж рік фахівці українські над такою системою. Я вам поясню, звідки вона взялася. Це була система, яка стежила за незаконними врізками в газогони, нафтогони, водогони, emergency, тобто різні надзвичайні ситуації, такі інші. Вона використовувалася державною компанією «Нафтогаз України», «Укрстранснафтою», і її адаптували під контроль територій. Тобто, якщо ви... От є, наприклад, область якась, і в цій області є об'єкти критичної інфраструктури. Це, наприклад, ЛЕПи, це, наприклад, дороги, це можуть бути, знов-таки, газогони, водогони, нафтомагістралі. Їх мають розміновувати найперше, тому що загроза від їхнього вибухнення найбільше. І тому мають бути, поперш за все, розміщені на картах, на мапах, розміщені саме ці об'єкти і досліджені саме ці об'єкти. Але проблема полягає в чому? В тому, що для звітності, а донори міжнародні, ну і держава, власне, хотіла б контролювати повністю цей процес і бачити, наскільки воно ефективно все відбувається, то все це має супроводжуватися чіткою звітністю кожного сапера, кожного екіпажу, кожної машини. І, відповідно, кожна область має у себе... повинна мати такий застосунок, аби контролювати ситуацію по області, де всі ці процеси будуть прив'язані до GPS, аби можна було в онлайн спостерігати за цим, але це з обмеженим доступом. Мається на увазі, що до цього мають отримати доступ лише представники обласних державних адміністрацій, наприклад, ОТГ, можливо, міжнародних донорів, Халотрасту або Датського фонду, які займаються розмінуванням, ДСНС, звісно, представники Міністерства оборони, слава українським Збройним силам. І саме ця система зараз відтестовується організацією, яка називається ПРООН. Вона займається також організацією розмінування в Україні структурами ДСНС. В Миколаївській області тестування відбулося в селі Снігурівка. І вдале тестування. І наразі розглядається імплементація цього продукту. І Easy Demining він називається на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. От ми пам'ятаємо, насправді, що національною стратегією протимінної діяльності на період до 2033 року передбачена оця автоматизація процесів, розширення цифрових можливостей, зокрема, це стосується і залучення штучного інтелекту. Пане Олеже, як зараз визначають пріоритетність регіонів
не знаю, громад, де найбільше треба розмінування, яка тут є процедура? Владе, проблема полягає перш за все в тому, аби розібратися взагалі, що таке розмінування. Бо розмінування всіма сприймається як єдиний процес, насправді він має певні підпроцеси. Один процес – це військове розмінування, яким займається Міністерство оборони. Інший процес – це гуманітарне розмінування, про яке ми зараз говоримо. І ще один є процес, який називається оперативне розмінування, ним займається ДСНС. Ми ж зараз говоримо лише про гуманітарне розмінування, правильно? Так. Якщо ми говоримо про гуманітарне розмінування, то тоді перш за все визначаються наразі пріоритетними, по-перше, об'єкти інфраструктури, це ми вже про це поговорили, і по-друге, ті території, які так визначено за законом, є потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами, але фактично можуть бути не забруднені. Чому зараз це важливо? Тому що ми маємо 5 березня, і, Владе, як ви розумієте, мова йде про посівну, яку мають розпочати аграрії, а вони не можуть зайти на поле до тих пір, поки їм не скажуть, що поле чисте. Воно може бути насправді і чисте, але для цього має бути документ. Документ це видається лише після того, як відповідні роботи з обстеження, не технічного обстеження, хоча б, здійснять або представники ДСНС, або представники міжнародних організацій Халотраст, Датського фонду та інших, які займаються розмінуванням в Україні. От, власне, саме це зараз стоїть пріоритетом. Максимально швидко обстежити території, які потенційно є забруднені вибухонебезпечними предметами, але якщо ні, то якомога скоріше завести їх в сівообіг. Так, ви доречно насправді зазначили про посівну, тому що нещодавно, годину тому, говорила з заступником Всеукраїнської аграрної ради. Посівна розпочалася в 4 областях на півдні України. Дуже великі насправді проблеми з мінуванням територій деокупованих громад. І тут ви правильно зазначили, що тут треба це робити швидко. Чи отримаємо ми зараз західні автоматизовані системи, які допоможуть цей процес прискорити і зробити його більш ефективним? Владе, тут, по-перше, це дуже приємно, що Денис Марчук, я так розумію, це ви з ним говорили з приводу аграріїв, що Всеукраїнська аграрна рада, яку він презентує і представляє, і лобіює інтереси аграріїв, вона працює наповну. Дуже дякую їм за це і інформує максимально про потреби аграріїв. І ми би хотіли, аби не лише аграрії своїм коштом, як, наприклад, Ніболон це робить, поралися з розмінуванням, а це робилося саме в державному масштабі, допомагалося. Але проблема саме в тій звітності. Бо міжнародні донори готові давати кошти лише за наявності, за прозорості схем, розумієте? Щоб не було чорних саперів, щоб не було по тричі списування коштів на одну і ту ж земельну ділянку, яку розміновують. Для того має бути звітність. А звітність – це не лише система на зразок, я не знаю, 1С бухгалтерії, умовно кажучи, яку ми можемо з заходу взяти. Ця система має бути прив'язана безпосередньо локалізовано до України, бо мова йде про наші території. GPS-и мають бути наші, інфраструктурні об'єкти і мережі мають бути наші. І адаптація будь-яких зовнішніх систем до потреб наших, вона дуже багато займе, тому що є різні стандарти, за якими розробляються ці продукти програмні. І тому значно скоріше буде, якщо це буде наша система, яку буде дороблено саме до... Ну, адаптовано під потреби гуманітарного розмінування. Чим, власне, зараз і займається компанія DFC, холдинг Endecracy в розрізі Easy Demining. Скажіть, будь ласка, дуже часто ми чуємо різні прогнози, скільки нам треба буде часу на розмінування. Я з великою обережністю ставлюсь до таких новин. Але чи бачите ви, от які, зокрема, у нас зараз темпи розмінування? Я не знаю достеменно, от якраз хочу вас попросити роз'яснити. Я не знаю, там один квадратний кілометр, він може бути по-різному забруднений, але от за скільки там ми можемо очистити той чи інший шматок, ну, просто території?
Євгенія, є, як ви зазначили, різні абсолютно прогнози. Є апокаліптичні прогнози на зразок 700 років, є прогнози значно оптимістичніші, мова йде про десяток років. Все залежить, перш за все, від тих технологій, які ми будемо використовувати. Це ми з вами обговорили. Друге, для того, аби вони використовувалися наповну, українські законодавці мають змінити так званий державний технічний стандарт. Це певний звіт правил, який зараз унеможливлює використання новітніх засобів для розмінування, зокрема. Це, наприклад, дрони. Вони не можуть, відповідно до закону, використовуватись, тому що вони раніше не передбачувалися, розумієте? І також інші машини для розмінування, той же штучний інтелект, вони раніше не існували. А тепер вони існують, а законодавство під них не адаптовано. Тому це другий крок. І найголовніше, третій крок, це фінансування зараз в форматі грантів, а далі в форматі інвестицій від міжнародних донорів та партнерів. Але головною умовою цього фінансування є забезпечення прозорості і демонстрація цієї прозорості. Тому уряд зараз і шукає можливі застосунки з використанням штучного інтелекту, з використанням автоматизованих систем, щоб продемонструвати міжнародним донорам, а конкретно пану Баффету, який є відповідальним за розмінування України за наслідками Лондонської конференції міжнародної, яка відбулася щодо відновлення України. І після того, як він вже побачить, що ми насправді здатні провести розмінування прозоро, то кошти будуть вже спрямовані міжнародні на ці потреби. Так, пане Олеже, дуже дякуємо вам за ці уточнення і за цю розмову. Голова громадської організації з адвокації розмінування. Дякуємо вам, на все добре. Дякуємо вам за... Дай Боже здоров'я, до побачення. До побачення.